Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 10 травня орієнтовно склали. Особового складу близько 26 тисяч осіб ліквідовано, танків 1170, бойових броньованих машин 2808 одиниць, артилерійських систем 519, РСЗВ 185 одиниць, засоби ППО 87, літаків 199 одиниць. Гелікоптерів 158 автомобільної техніки та автоцистерн 1980, кораблі катери 12, БПЛА оперативно тактичного рівня 380, крилаті ракети, 94, спеціальна техніка 41. Найбільші втрати противника минулої доби спостерігалися на Авдіївському напрямку.